да. Ой, у мене взагалі сідає. Ну, доберемося до кінця. Це, я думаю, доберемося. Це вже поворот там. Обережно, тут яма. Мені здається, в таких місцях головне дивитися потолок більше, ніж під ноги. Що? Мені здається, що тут типу чисті лежи були, чи що. Ну бачиш такі, як наче укріплені плити. Мабуть, тут якісь конструкції були, їх порозносили. Типу, осколки пласувались, бо ж потолку наче нічого не падало. О, вже світло видно. А, то цей. Я понял. Графіті. Ні, ну прикольно так зроблено, наче, типу, знаєш, наче як привид. Обережно. Трошки лячновато тут. Що нормально? Ну сам би я не пішов би сюди. Це вже кінець там? Цукерки якісь. Що, цукерок таких не бачу? Ой, та тут люди регулярно ходять. От мені здається, що за рахунок того, що тут якраз дренаж, от воно і вистояло. Що, типу, більш... Ну так, плюс ще укріпили залізобетоном. Певен? Типа, що світло не видно? Так. Да. Ти скільки забув цього? Он задумався. Я там просто. Просто був замурован. Що тут ще вихід? Так от. Вихід марний. Ну ясно, там так станом, там 1800 рік. Розгар святої інквізиції.